А є будівництво корисне, результати якого викликають не протести, а навпаки – радість. Новий дитячий майданчик презентували в Шевченківському районі Запоріжжя. На території загальноосвітньої школи номер 95 побудували три зони для активного відпочинку. Їх бачила і наша активна Анастасія Тацій. Прогулянки в позашкільний час для юних мешканців Шевченківського району стануть набагато веселішими. Пустир на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 95 лише за півроку перетворився у повноцінний ігровий комплекс. Баскетбольний майданчик, гойдалки, місце для проведення уроків на свіжому повітрі. Такий подарунок для учнів став можливим завдяки реалізації проєкту «Територія щасливого дитинства». Це проєкт є переможцем конкурсу «Громадський бюджет» ще 2019 року. У 2019 році школа прийняла участь в конкурсі «Громадський бюджет», перемогла в ньому і по умовам конкурсу на протязі 20-го минулого року все, що ми зараз бачимо, було втілене в життя. Побудована ці навіть не одна, а три, насправді три зони для відпочинку, для занять та для розвитку дітей. За словами працівників школи, раніше таких ігрових зон поблизу не було, натомість була потреба. Ідею її створенням успішно реалізували. На прилеглих територіях будинків, які знаходяться поряд нашого закладу, і на території нашого закладу не було сучасних майданчиків, тобто місць для відпочинку, для проведення дозвілля дітей і мешканців міста, безпосередньо мешканців 3-го Шевченківського мікрорайону. І саме тому і виникла у нас ідея, що необхідно рухатися вперед, необхідно облаштовувати комфортні умови для зростаючого покоління. Учасники проєкту кажуть, з введенням дистанційного навчання юних мешканців на території нового майданчика поменшало. Однак не засмучуються, адже карантин не вічний. І коли учні повернуться за парти, зможуть оцінити і нове місце для ігор та занять.